Пригадую, коли був прийнятий закон про люстрацію, і як всі ці поплічники режиму Януковича, як дідько з табакерки повискакували і кричали про те, що закон неконституційний, що Венеційська комісія вимагає його скасування. Венеційська комісія так само думає дефініціями справедливості. В тому числі і чітко зазначила, що той, хто вчиняв злочини проти української держави і був частиною корумпованого режиму Януковича, він не має права далі керувати країною. А то у нас так завжди було. Після кожної революції вони максимум на півроку ховаються і потім знову вилазять з усіх дір. З іншими вже партійними квитками. От, інші кольори у них там з ленточок. Великі демократи стають, тільки щоб прилаштуватись. Як присоски, як вампіри. Ти його в двері, він у вікно. Ти його в вікно, він десь з іншої шпари. Тому процес люстрації в країні повинен бути завершений. Той, хто підпадає під люстрацію, той, хто був частиною режиму Віктора Януковича. Зараз, до речі, сидять великі депутати в парламенті. Привели країну фактично до зубожіння, до війни, до жертв на Майдані. Зараз сидять значками. Народний депутат України. Питання тільки, якого народу такі депутати. Вони не мають права перебувати на державній службі. І тому я прошу Міністерство юстиції завершити процедуру люстрації. За результатами нашої колегії я дам доручення всім органам державної виконавчої влади, в тому числі МВС, СБУ, прокуратура, Державна фіскальна служба, там теж чесні люди працюють, завершити процедуру люстрації і набрати нових якісних чиновників для країни.